Рахунок 6-1. Ну, а темп ще намагається все-таки забити хоч ще один м'яч, як мінімум. Седляр, Мінченко, Татарчук пробиває. І м'яч в сітці воріт. Зараз Мінченко все зробив. І заміна у складі темпа. Рахунок 6-1. Ну, а темп ще намагається все-таки забити хоч ще один м'яч, як мінімум. Седляр, Мінченко, Татарчук пробиває.